Вітаю, дорогі рукодільниці! Сьогодні я покажу вам, як правильно підібрати кінцевик для гарного завершення прикраси і як професійно та якісно його закріпити. Фурнітура, 2 кільця, карабін, циліндричні кінцевики-трубочки, ланцюжок-подовжувач із підвіскою. Зупинюся трохи на кінцевиках-трубочках. Ви могли помітити, що ці трубочки значно тонші за аналоги з Китаю. Це кінцевики від японського виробника Miyuki. І вони підходять не для всього бісеру. Наприклад, для чеського бісеру вони занадто тонкі, але з Miyuki Delica виглядають просто фантастично. Також зверніть увагу на колір фурнітури. Якщо у виробі присутній золотий бісер, тоді обирайте золоту фурнітуру. Якщо срібний, то срібна фурнітура буде виглядати гармонійніше. Важливо, щоб кінцевик по розміру підходив до ширини плетіння. Щоб підібрати кінцевик, прикладайте готове бісерне плетіння до кінцевика і рахуйте кількість бісерин, які помістяться всередину. В цьому випадку це 11 рядів бісеру. Тепер підготуємо місце для прикріплення кінцевика-трубочки. До кожної бісеринки, що виступає з ряду, додаємо ще одну. Двічі проходимо в бісеринки по колу, кожну нову і ту, що виступає, щоб зміцнити місце для з'єднання кінцевика з бісерним плетінням. Прикріплюємо застібку. Одну сторону кінцевика-трубочки загинаємо. Слідкуйте за тим, щоб закрити трубочку рівно з першого разу, оскільки спроби виправити нерівність можуть пошкодити кінцевик. Затягуємо ряд до плетеного бісеру в трубочку і обережно затискаємо другу сторону кінцевика. Прикріплюємо застібку за допомогою плоскогубців. З одного боку кріпимо карабін, з іншого ланцюжок-продовжувач. Браслет «Золотий стільник» готовий.